дані, які ми маємо станом на 11 годину сьогоднішнього дня. В нас в нашому центрі вже зареєструвалося 69 осіб. Це не всі кримчани. Хочу замітити, є одна родина жителів Донецької області. Одні приїхали сьогодні зранку, буквально з потягу в 8.15. Це є жителі Харківської області. З цих 69 осіб, які вже зареєстровані, 43 дорослих, 24 дитини. Всі вони розселені, переважна більшість наших гостей чи тимчасових переселенців, як ми їх зараз називаємо, розселені в приватному секторі, тобто або в окремому помешканні, наданому нашими мешканцями, ну, жителями Чернівців, або у людей в сім'ях. Десь третина цих людей розселені в готелях, також люб'язно наданих приватними підприємцями. На сьогоднішній день ми вирішили майже всі їхні потреби першої необхідності. Вони забезпечені житлом, харчами, предметами особистої гігієни. Майже всі діти оформлені до школи чи до дитячого садочка. Хто потребував поставлені на медичний облік, у нас є дві вагітних поставлених на облік і троє дітей, які поставлені на диспансерний облік. Вирішується питання соціальних виплат, переводу їх з Автономної Республіки Крим на Чернівці, вирішується питання пенсій. Зараз виникли питання вже до міграційної поліції. Служби. Перепрошую, до міграційної служби. І ми сьогодні з ними зранку вже контактували. Питання такого характеру. Є деяка кількість студентів, які навчаються, кримських студентів, які навчаються в Чернівцях. Вони всі приходять з одним і тим же самим питанням. Що нам робити? В нас реєстрація кримська, ми проживаємо тут, закінчуємо навчання, що нам робити далі? Чи нам повертатися до Криму, чи будуть якісь штрафні санкції стосовно того, що ми не з'явилися і не зареєструвалися в Криму, як люди, які проживають на материковій частині України. От таке питання, поки що воно відкрите, тому що відповіді на нього, в принципі, немає. Кримчани потребують, на даний момент, вони потребують роботи. Вони знаходяться в пошуках роботи. В суботу ми вивісили список професій, якими володіють наші кримчани. Ми вивісили в соціальних мережах і вже активно чернівчани відповідають, пропонують якісь вакансії. Тут також ми над цим працюємо. Які там професії? Професії різноманітні. Від викладача фортепіано до будівельника, електрик. До речі, електрик з третьою категорією допуску, певно так воно звучить. Там їхні родичі залишилися, то вони поки що думками планують вернутися до Криму. Але ніхто не знає, як далі буде. І якщо вони приймуть рішення залишитися в Чернівцях, то я думаю, що ми всі спільними зусиллями допоможемо їм відчути, що вони в цьому місці не гості, а вже повноцінні мешканці.